У Франції пішов з життя співзасновник концерну Луї Вітон Ален Шевальє. Йому було 87. Він помер ще 1 листопада, однак ЗМІ про це повідомили лише 5-го. Шевальє разом з Анрі Ракам'є заснував Моет Хенесі Луї Вітон у 1987 році. Компанії належить низка брендів, які спеціалізуються на товарах преміум-сегменту. Серед них Луї Вітон, Живанші, Герлен, Кензо та інші. Церемонія прощання з Аленом Шевальє відбудеться 7 листопада.